Дмитро Фальківський. Зійшлись обоє на багнетах. Старий-старий, молодий. В одного сину з-під кашкета, другого – батько, одійди. Зійшлись і стали на хвилину, схрестили погляди на мить. Кашкет мовчить і жде на сина, а син осикує, тремтить. На перекошені обличчя, небільне втома, дикий сказ. Хоч би вже швидше, хоч би ще раз. І довго ждали б два багнети. В очах кривавий перелив, та хтось іззаду з кулемета обох скосив.